Молоді, талановиті. Саме так можна охарактеризувати луцький гурт «Фіолет», який попри незначний період свого існування вже мають своїх прихильників. Молоді хлопці вже встигли виступити на розігрівах у бумбоксу, благодійних концертах та музичних фестивалях. Нещодавно вони завітали до Черкас зі своїм сольним концертом. Віриш, і дощ мене, коли захочеш сильно, в губи мітиш, і хай говорять інші, що ми божевільні, ховайся під моїм плащем, а я сховаю нас від світу. Музиканти створювали музику для себе та свого кола. Репетиції гурту відбувалися в приміщенні Луцької музичної школи номер 2. Перший свій виступ група організувала взимку 2009 року, після чого гурт почав набирати оберти та набувати популярності у рідному місті, а пізніше й в Україні. Та наш творчий шлях розпочався в далекому 2009 році. Зібралася тусовка людей-однодумців в нашому рідному Луцьку, яка почала робити ту музику, яку виходило робити. Люди були дуже різні, хтось з музичними освітами, як наш барабанщик-басист, а хтось, як я, з освітою політолога. От. За короткий час зіграли на розігріві в бумбоксів, потім розпочалась наша якби, активна концертно-фестивальна діяльність. За років два виник сольний проект, з яким ми, власне, сьогодні приїхали в Черкаси. Це такий собі бісайд-проект, в якому я почергово з різними музикантами реалізовую якісь ті ідеї, які з «Фіолетом» не вдається реалізувати. Власне, вдається суміщати один і інший проект. Сьогодні в Черкасах ми презентуємо, власне, електропіано-біт-версію пісень мого сольного проекту і деяких пісень гурту «Фіолет».
Офіційним днем народження гурту вважається 1 жовтня, що є міжнародним днем музики. Лідер Фіолету давно мріяв мати свою групу і ще до її створення знав, яку назву вона матиме. Лише за до появи гурту я вже знав, якщо буде в мене мій гурт, я його назву Фіолет. Я не знаю, що це пов'язано із специфікою кольористики, суті, що вона несе, чи ще з якимись там переживаннями з минулого, але якось назва сама нас знайшла, а не ми її шукали. Пісні любові на полі бою, саме так називається новий альбом групи, у текстах якого соліст Фіолету відобразив події на сході України. Пісні з нового альбому пронизані нотами самоствердження, волі до життя та непереборної віри в краще. Це стабільна річ для музикантів. Музиканти кожен якийсь період існування свого гурту підсумовують альбом. Тобто накопичується за рік, там півтора матеріал свіжий. Ми засідаємо в студії і пишемо. Альбом цей став нашим черговим третім номерним офіційним альбомом. Ми над ним півтора року сумарно працювали. А цей альбом якраз відображає наше сьогоднішнє сьогодення, типу, як альтернативу інформаційній напрузі, яка зараз існує в суспільстві, пов'язана з війною, агресією на Сході, економічними, соціальними кризами. Ми пропонуємо, власне, музику, яка є своєрідною моральною віддушиною, в якій можна чи не в єдиному засобі, як такому, абстрагуватися від реалій цих, а абстрагуватися потрібно, бо інакше можна зависнути і не розвиснути, схибнутися на тому негативі, який навколо панує. І тому ми, музиканти, зараз виконуємо дуже таку важливу функцію, типу якихось емоційних кризових менеджерів у суспільстві. І, власне, альбом, навіть назва його, вони відповідають духу часів, які ми зараз переживаємо. Звучать старі пісні, Ленінградівця, планета крутиться, кумири старяться, і неважливо вже, хто прийде завтра. В старих піснях лишилась наша правда. Уно дуно рапа, квінтер пінтер жапа, уно дуно рекс, квінтер пінтер секс, уно дуно рапа, квінтер пінтер жапа, є уно дуно рекс, квінтер пінтер секс, душевний кокаїн, я не снідано їм, якби я міг подякувати вам усім, якби більше мав, я вам усе віддав, я вас розцілував, я вас зацілував. Воно дуно рапа, квінтер пінтер жапа, воно дуно рекс, квінтер пінтер секс. Воно дуно рапа, квінтер пінтер жапа, і воно дуно рекс, квінтер пінтер секс. Статистика свідчить, що кількість пішоходів в навушниках, яка гине в ДТП, стабільно зростає. Яка музика звучала в їх вухах? Які пісні? Які пісні? Уно дуно рапа, квінтер пінтер жапа, уно дуно рекс, квінтер пінтер секс, уно дуно рапа. Сьогодні команда виконує пісні різних жанрів – від акустично-джазового варіанту до альтернативної агресії на концертах. Також представники групи активно беруть участь у різних фестивалях та музичних заходах. У межах сольного туру «Фіолет» завітає і до Білорусі. Ми багаторічні учасники, мабуть, з п'ятірки найбільших фестів України. Там «Захід-фест», «Файне місто», «Бандерштат». Тут на сході «Схід-рок», наприклад, в якому ми вже 3 роки поспіль участь беремо. Там фестивалів достатньо багато,
ті, що я назвав, вони в Україні наразі одні з наймасштабніших, і ми стабільно отримаємо запрошення від організаторів. Вже цього року заявлені на файному місті, заявлені на Бандерштаті, можливо, на Атлас Вікенді цього року, мабуть, це буде один з найкрутіших київських фестивалів музичних. Тому в плані багато є. Досвіду теж вистачає. Долучалися до різних благодійних акцій, там, наприклад, «Серце до серця» є така благодійна акція. В свій час там локальні акції були. Фабрика Святого Миколая в нас благодійна. Збирали подарунки там, дітям сиру, там, якимось хворим дітям. Тобто долучалися до якихось проєктів, пов'язаних з реабілітацією вояків АТО. Наприклад, минулого року в травні під час туру збиралися книги, які на наших концертах ми збирали книги, які ми передавали воякам. Тобто, по можливості намагаємося відповідати на виклику часу і брати участь в різних там і благодійних проєктах, і якихось соціально-просвітницьких. Протягом 9 років існування група змінювалася у своєму жанрі та у складі. Однак, попри все, змогла стати відомою не тільки у своєму місті, а й в Україні та сусідніх Білорусі та Польщі. Музика, попри якісь перспективи, які вона надає, це в більшості завжди авантюра. І багато людей так чи інакше в якийсь момент мусять вибиратися або присвячувати своє життя там будівництву стабільної кар'єри, там сім'ї, відповідальності за дружину, дітей, чи все-таки бути рок-н-рольщиком, або суміщати одне інше. У нас є басист, він, наприклад, має 4 дітей, паралельно музикантом, він все встигає робити, але за ці роки було декілька людей, які відійшли від нас з різних причин. Хтось відійшов, бо там, як на початку існування гурту, у нас була духова секція маленька, трубач був. Це був такий ситуативний експеримент. Минулого року гітарист від нас пішов, переїхав жити до Польщі, ми знайшли нову. Але переважно в нас такий цільний кістяк, який змін не зазнавав. Парасолі під ноги, руки небом умиті, п'яне місто розвозить по прописках таксі. Всі панчохи лишились по прихожих кімнатах, я поухи закоханий в очі твої. Після дощу злизую краплі з твоїх плечей, з твоїх плечей. Після дощу ми тверді, як і старі, подалі від стін і вчорашніх людей. Поцілунки в уші, твої погляди варті всіх цих ледів дешевих у строкатих пальто. Коли місто змокає після першої зливи, розіпнеш мене, люба, і не спинить ніхто. Після дощу злизую краплі з твоїх плечей, з твоїх плечей. Після дощу ми тверді, як і сталі, подалі від стін і вчорашніх людей. Після дощу, після дощу, після дощу, о, після дощу. Душ розмита, ти знаєш, красивіше за Бога, руки холодом миті заховаю в свої. П'яне місто розвозить і останнє сидіння, я по небу закоханий в коліна твої. Після дощу слизую краплі з твоїх.
пісні групи «Фіолет» написані його лідером Сергієм Мартинюком. Автор зізнається, що написання текстів витрачає не більше 5 хвилин. Натхнення молодий талановитий вокаліст черпає із проблем сьогодення. На 99% це пісні, написані мною, власне, тексти, музика, аранжування спільно з гуртом робиться. Там, якщо і граємо часом кавери на концертах, то дуже мінімально, на якісь гурти друзів наших. Репертуар у нас різний, але це переважно така собі чоловіча лірика про специфіку особистого життя нашого, специфіку реалій навколишніх. Великий сегмент пісень присвячений соціальній тематиці, патріотичній, реаліям українського сьогодення, життя, минулого. Гурт займає активну громадянську позицію всі роки фактично, від періоду Януковича, коли в деяких сайт-проектах ми жорстко його мочили, до останніх років, коли ми там присвячували пісні воякам АТО і так далі. Тому все можна знайти, що є в теперішньому житті в наших піснях. Наша група – це маленький бізнес. Саме так охарактеризовує свою діяльність вокаліст Фіолету. Проте інші учасники гурту запевняють, що їх не цікавлять гроші. Створювались ми однозначно не задля комерційної мети. Створювались, власне, для творчості як такої, бо був якийсь багаж ідей, багаж нереалізованих знань для когось. Все це вкупу об'єдналося. Але десь за рік ми почали свої перші невеликі гонорари заробляти. Це були переважно концерти на заході України. Десь за 2 ми почали вже помалу кататися по всій території країни, на лівий берег Дніпра, до Харкова, там до Одеси виїжджати і так далі. І для частини гурту «Фіолет» тепер це можливість не просто там хобі мати якесь цікаве на дозвіллі, а ще й заробляти гроші. Я особисто вже декілька років суто музикою займаюся, в музичній сфері працюю, тому для мене це на рівні і улюбленої справи, і на рівні якогось маленького бізнесу свого. «Фіолет» активно та продуктивно розвивається. У будь-яку пору року вони не припиняють гастролювати та дарувати свою творчість. Навіть якщо і не мають концертів, то самі організовують такі тури Україною. Залежно від сезону, якщо це весна, осінь, там зима, то це клубні, сольні виступи. Тобто ми катаємося Україною з «Фіолетом», часом я, як сьогодні, з акустичним проєктом своїм. Якщо це там теплий період року, то це фестивалі, типу, по всіх куточках України, це там Дні міст, якісь інші акції. Ну, куди запрошують, на сьогоднішній день туди їздимо, окрім того, що самі свої тури організовуємо. Знаю, де ми загубили свої душі і
би стати правильними, зовсім не бояли життя. Активної діяльності Фіолету не обійшлося і без курйозних випадків на сцені. Так однією з таких смішних ситуацій поділився з нами лідер гурту. Було чимало якихось кумедних випадків. Дуже давно, років 5 тому, під час концерту, барабанщик, будучи дуже виснаженим, заснув на долі секунди, граючи при цьому. Хочу наголосити, це не було, що він сидів. Просто грав, якийсь момент заснув, і тут перед збивкою, переходом на приспів, він проснувся, стрепенувся, згадав, де він і перейшов. Потім нам розповідав, ми йому повірили. Нині Фіолет встигли випустити 3 повноцінні альбоми, декілька синглів. Окрім цього, вокаліст групи грає ще у 2 сольних проектах з гітаристом Миколою Тимощуком – «Колос» та «Тра-та-та». Лідер гурту Сергій Мартинюк поділився з нами планами на майбутнє. Цього року Фіолет готує декілька кліпів, які незабаром з'являться у соцмережах. Планів дуже багато. Наприклад, в цьому році ми з Фіолетом плануємо видати міні-альбом, відзняти декілька кліпів. Для цього треба активно відкатати фестивальну програму, попрацювати над цим, пробити нову програму. Наприкінці року з Фіолетом тур великий Україною плануємо. До того часу треба цю програму оновити частково, бо трошки змінюємо зараз стилістику команди від такого більш-менш класичного українського поп-року до трошки важчої альтернативи. Ми переходимо з крапленням електроніки. Тому рік обіцяє бути насиченим. Головне, щоб вистачало часу, фізичних, інтелектуальних і фінансових ресурсів все задумане реалізовувати. Дим і ти, боси все в білому, не іти. Ти так не хотіла, щоб ті світи знали тебе. Вселенська, падає дощем.
Молоді, натхненні, ліричні до мурашок, український гурт «Фіолет» співають про життя, кохання, про світло у кожному із нас. Сподіваємось, що вони завітають до Черкас неодноразово і порадують нас новими піснями. А з вами була програма «Росяне намисто». До нових зустрічей!